Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо нашу мандрівку у грі The Dark Pictures – The Man of Medan. Нам треба знайти генератор, якщо запустимо його, запустимо і радіо. Добре, будемо чекати біля радіо. Тримай запальничку. Так, вони в минулій серії гепнулися, трішки високо, але руки-ноги цілі, голова ціла, значить жити будуть, все нормально. Не знаю, чи я правильно вибрав напарників, але... Як же є. After you. Після тебе? Ну, серйозні дядьки йдуть першими. Так, перевірити, чи тут часом немає якихось секретиків. А, тут тупик. Ну, окей. Хоч би якусь марливу пов'язку зробили собі. Написок. Це, мабуть, нижній рівень корабля. Sick Bay. Чого? Ну, заходимо куди? Правильно. В стрьомну кімнату. Чого ні? О, ще якась таємничка. Так. Здається, якісь розборки. Окей, дайте почитати. Рядовий Чарльз Андерсон, знаходячись в звільненні, перебував в нетверезому стані. Зі своїм і своєю поведінкою ганьбив звання американського військового. Рядовий Андерсон в'язався в п'яну бійку з другим військовослужбовцем по думці офіцера. Ясно? 10 суток карцера. Одобрено. Мабуть, йому сильно дах знесло. Це, коротше, ті, які ми, напевно, яких ми бачили, з яких ми грали в пролозі, я так підозрюю. Так, тут ще щось було. Так, так, там ще один лист. Бери, бери до рук. Читаємо, що воно таке. Понеділок, Артур Міллер, рядовий, дрібна крадіжка. Один день карцеру. В шкафчику Міллера були знайдені речі старшого офіцера. Речі повернені власнику. Середа, Девід Девіс. Порушення режиму доступу. Два дні карцера. Так, тут що в нас субота? Ха. Ха. В лазареті лежав хлопець на ім'я Джо. І що з того? А щось до історії, напевно, ми якусь... Ми щось відкрили. Тут секрети ж дуже круто зроблені секрети. Нам бракує, бачите, тут якогось секретика. І ми там поєднаємо і розв'яжемо його. Як, наприклад, ми знаємо, бачите, нові дані. Корабель називається Оранг Медан. Є. Так само ось тут є. Це, але ми тільки два поки секрета розкрили повністю. Нам в деяких секретах бракує трохи даних. Тут взагалі якийсь бронзовий, срібний. Чим вони відрізняються? Так, це ми почитали. Ну... Добре, що зайшли в цю каюту. А, ой, там ще щось є. Ледь не прогавив. А, сейф. О, це найцікавіше. Доповідь офіцера медичної служби. Зустріча вченого Ікс, старшого УО Волтера Бішопа і СТУО Тома Палмера, сержант під... за зустрічю з нашою командою і говорить, що ми можемо навчитись один в одного. Що? Теж західний світ повинен бути захищений від. Сполученим Штатам відомо, що деякі агентства вивчають введення хімічної і біологічної війни. Введення на наші дії обмежені Женевським протоколом. І хоча експерименти ми не можемо, описує послідовність під час них галюцинації, дуже швидко стало. Навіть відносно короткочасний виклик сильних галюцинацій людей дуже... переконають, бачать і чують те, чого на самому ділі навіть було одразу багато небезпечних факторів. Суцільний жах. Коротше, зараз там прочитаємо, що нам відкрило по секретах. Там ми знайшли якийсь секрет і мали б щось... Ага, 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 нам тут не вистачає дві ті. В військові галюциногени з проекту «Маньчжурське золото». Во! Во-во-во-вот, вот воно що. Історія хвороби.
з признання деякого вченого Ікс, в ньому згадується, що американці дали кодову назву «Маньчжурське золото» хімічній зброї, яка викликає сильні параноїдальні галюцинації. Во! Все коротко і ясно, не треба читати весь всю ту книжку. Ледь не прогавив таку цінну знахідку. Це би був треш, це було печально. Хотів би наш кайфнути. Що за фігню ти несеш? Ну, при інших обставинах. Цей корабель був крутішим місцем для досліджень. Серйозно? Оце вже ні, зовсім ні. Сказала та, хто перша пірнула до река. Так, нам туди. Дуже незручна камера. От шалено, максимально. Так, я сюди. Ой, а ми тут ще не були. О, Боже! О, ми тут були в пролозі. Доктор з ящика, але ящик мав би бути відкритим. Так. Ім'я пацієнта Джон Паттерсон. Рядовий. Місце поступлення на службу призначення Гарленд, Техас, 41-го, термін служби 3 роки 5 місяців, історія хвороби вмерений, невроз, втрата дієздатності, не являється серед поступка, бла-бла-бла. Фізично здоровий молодий хлопець, 25 років, без відомих медичних показів і з хорошим послужним списком. Під час прийому він міг заспокоїтись, тести на розмову, реакцію, пам'ять і прийняття рішень пройдені нормально. Рядовий Паттерсон відмітив, що в інші дні симптоми не проявляються, а сон і апетит вони не діагноз. Сильні панічні розлади, підозра на бойову психічну травму. Ось такі от справи у нас. Все, тут нічого більше немає, я так думаю, да? А ми відкрили секрет і що ми щось важливе відкрили? Так. Ми от сюди поєднали. Чи нам тут бракує один? Нам тут бракує лише дві дані, два даних і все. Маньчжурське золото. Коротше, два даних і ми оцей весь секрет розкриємо. І буде топчик. Нові дані. Паттерсону поставили діагноз бойова психічна травма. І в числі симптомів вказали галюцинації. Тут нема. Нові дані. Слухи почав розповсюджувати чоловік, який страждав від бойової психічної травми. Так, нові дані. Команда корабля обстріляла Бі-29 під дією галюцинації. Ага, бачите, нам ось це впливає все одно сюди, додаткові дані дає. Оце крутезно. Добре, менше з тим. Важлива, цікава інформація, але ми, напевне... Опа. Ледь не прогавили. Напевно, син когось із екіпажу. Опа! Є! Папе! Повертайся скоріше! А нам не дало це як секрет? Шкода. Шкода. Там нічого немає. Нічого не світиться. Доктор чомусь дивно. Можливо, якщо б у нас був інший персонаж, ми б щось відкрили додаткове. Тут як такий варіант теж, я думаю, може бути. Тут ж не просто так щось валяється. А може просто. Грім його знає. Так, там нічого немає. Якось вона так слабенько світить, ніфіга не видно. Так, тут, ну тут ясно куди йти. Навіть такий ліхтар ледь-ледь світить. Так, спуститися ми завжди встигнемо. А, далі ми не можемо пройти. Гра каже, ні-ні-ні, вам туди, вам донизу. Here, come check this out. Гей, йди подивись. Look, дивись, down there. Там, внизу. Looks like the engine room. Машинне відео, там просто мусить бути генератор. The ladder's broken off here. I think I can just... Wait. Are you okay? Ти в порядку? Yeah. Так, в нормі. All good. Спускайся. Та я в нормі, не парся. Стрибай. Uh.
Щоб його шлях трафив? А я то ввечері відео знімаю. Так, значить, в мене глюки, а в тебе ні. Ну, в загальному, я думаю, так. Значить, корабель вніс маньчжурське золото. Це було щось галюциногенне, біозброя. З Китаю часів Другої світової. І реагенти були нестабільні і розтеклися. Так, може, вони ще тут? Не видохлися за 70 років? І все ще діють на нас параноя, галюцинації? Того, чого ми не бачили, самого справа немає. В команди були галюцинації, вони точно боялися, а офіцери вирішили нервові хвилини. Це не корабель-привид, а біозброя. А з впавшим літаком це ніяк не пов'язано? Ну, може і був контакт, може вони наладили зв'язок? В загальному, як варіант. О, Боже. Ну, ладно. Фух. І встятись, і всратись, чесне слово. Так, мотобудівний завод Ван Лінден, Роттердам, Нідерланди, дизельний двигун, номер 1734, 1920 рік. Нормальний такий двигун, майже як з завода, 70 років зберігання, не зовсім правильного, звісно, але... You know what I miss right now? Знаєш, чого я хочу? Сухі шмотки? Так. І що тут? Ні холєри нема. Ну, якщо можна сюди дійти, значить тут щось повинно було б бути, я думаю, ні? Мені здається, ми зробили просто коло. Гей, я знайшов! Слава Богу, він працює. Ну, слава Богу, знайшли. Переключи рубильник і пішли наверх. А, я думаю, зараз буде не так, як треба. Все, йдемо наверх. Треба бути іншим шляхом. Десь точно можна піднятися. Курс змінений. Коли електрика була відновлена, радіо запрацювало. Електрика включилась, але ми... Прийом! Опишіть ситуацію. Прийом! Потрібна допомога. Терміново! Якісь створіння намагаються нас вбити. Прийом! До вас вже направлена група порятунку. Прийом! Місце знаходження підтверджено. Все, ну, допомога на шляху до нас вже непогано. Уже наші шанси вижити різко виросли. Так, нам туди, думаю, але я там позаду пропустив невеличкий фрагментик. Давайте я повернуся назад на всяк випадок. Просто у нас тут був шлях ось туди. Там, можливо, щось цікаве, і було б дуже сумно не знайти якийсь... Во, книжечка! Це ж важлива деталь інформації. Інженерна книга. Давай, відкривай. Записочки туди-сюди. Журнал команди машинного відділу. Підтверджена команда вперід на 2/3 швидкості. Збільшені обороти двигуна. Бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Так, глянемо, що там з секретом. Книга наказів для екіпажу машинного відділення. Був відданий наказ стати на якір. Окей. І цей секрет нам не тут. Він десь ось тут, напевне, да? Так, не це. Це ми знайшли трупики. Це ми знайшли солдата. Ось це. Ні, це ми знаємо, це назва корабля. Чому воно мені постійно підсвічується? Це трошки напрягає. Бортовий журнал машинного відділення. В ньому описані сильна гроза і воздія ударів
блискавки на корабельні системи. Цей шторм відбувся в ту саму ніч, коли був відправлений сигнал біди. Ну, це ясно. Один з гробів відкритий. Тіла в гробах нагадують странні гібриди людей з чимось надлюдським. Нові дані. Замки, ймовірно, встановлені для того, щоб ніхто не побачив понівечені останки людей. Латунна табличка з іменем солдата. А тут у нас що? Штурманські записи про плавання. Корабель був збитий з курса штормом. Так, все шикарно. Я просто тут дуже багато тексту і динамічно це перекладати. Кошмар страшний. Повернулися на місце, де бачили, де були ми біля генератора, і йдемо тоді далі. Там у нас все гаразд. Угу. Look at this. О, подивись. Це ребризер. The fishermen must have brought it over from the Duke of Milan. Здається, вони з нашого корабля притягнули. Він ще працює, там є трішки суміші. На пару хвилин. Should we bring it with us? Варто його брати, він важкий. It's just gonna slow us down. Він буде нам впевненість взяти. Are you crazy? Half the ship is submerged. Could be a lifesaver. Він може врятувати нам життя. Пів корабля затоплено. Звісно, ми беремо його з собою. Я знаю, що ти задумав. Хочеш мене вбити? Та я сам себе прикончу. Говори, де це грьобане золото? Tu dis n'importe quoi! Tout ce que tu racontes, c'est des conneries! Alors, ferme ta sale gueule de merde! Він свого шкатує, чувак. Короче, його накрило, бідолагу. О, те, що нам треба. Валда. Сорян, дуже напряжена ситуація. До побачення, дядя. Так, в першу чергу забираємо цю хрінь. Де вона там? У мене аж серце. Де дівся, Міш? Що в нас тут? Hiding, you little foot. What's the problem with sharing all that gold, eh? There must be plenty of that to go around, more than enough. And we're all in this together, right? Trying to cut me out of the deed? Kurva. You can't have all the gold. And I'm to be left here to die. But I am the captain! Kurva! Hey! Блін, я трішечки промахнувся, чуть-чуть. Lock it! Oh my god, lock it! Закривай!
Ми в безпеці, будь ласка, скажи, що так. Yeah, totally. Так, I mean, these doors were meant to withstand all sorts of stuff. Багато що. Опа-па. Ні з місця. Ось тепер ніхто з вас не зміниться. Повернись. Тихо. Повільно. Ось так. Добре. Не мінятися. Низ. Руки догори. Тихо. Не так. I said, no changing! Just put the gun down. Nobody has to get hurt. You think I wanted to hurt anybody? I didn't get a choice in this, did I? Ви ще думаєте, мене всередні вас, я правий? Isn't я ж правий! But again! Ось знову! It's all gone changing on me! Знову все змінилося. What? What's changing? Що? Що змінилося? Stay away! Назад! Stay back from the mist! Не ліз до туману. There's що? No mist, man. Тут немає туману. Don't breathe it. Don't breathe the mist. Why can't we breathe the mist? Чому не можна вдихати? What does it do? Як він діє? It's... Він зло. Bringing things to life. Він оживає те, що не повинно було ожити. It's inside now. Воно вже всередині нас. Все. Please just calm down. Будь ласка, заспокойся. Стоп. Стоп! Стоп! It's in one of us. Туман в комусь з нас, так? Put the gun down. Забери пішлес, чуєш? Why would you say that? Що за розмови? Why are you telling me what to do? Yeah, чому ти мені не кажеш? It's та happening. Ви тільки що. I can feel it. Я відчуваю. Okay, all right, look. Добре. There was, тихо. You know, something back there. Так, там щось було. Fog? Якась maybe. Димка або туман. Я знав. Говорив. Тебе є туман? Ні. No, look. We held our breath. We did not breathe any of that stuff. Ясно. Oh, really? Та ладно. I know you're all fancy divers, but you expect me to buy that? We've been down here for hours. You've been holding your breath this whole time. You're holding your breath right now! Oh, God. It's in me. I got the mist in me, don't I? It's in me, isn't it? Just перестрелиться, напевно. I can't feel it swirling around in there. Ooh. It's changing me! Міняє мене, як там все було. Вибачайте, я не вставаю читати, я насолоджуюсь моментом. No, I can't see it. You're all right, man. There's no mist. Stop! Stop lying! You can all see it in me, can't you? You're just lying. The mist is inside. Hey man, come on, just put the... Oops. Oh, fucking... Обман, невпевненість, хвилювання, спокій. Ну, я думаю, це не критично. Головне, що вони вижили. А в нас зате буде пістолет. Shit. От лайно! Що все? Лайки, вподобайки, коментарі, підписки, все як завжди. Віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава українським захисникам!